Окей. Тобто, ну, MapStruct це досить доволі така неординарна штука, я б сказав. Але вона жива, вона досить багато комітиться. А ви бачите мій скрін, до речі? Так. Ідеяшку, так? Да? Я презентажку ніякої не робив, бо я трохи не мав часу. Що можу сказати про MapStruct? В принципі, це досить непогана штука, і вона дуже, навіть, я би сказав, офігенно документована. Є нюанси по, якщо ви використовуєте Lombok, я вчора десь півгодини втратив, я не міг зрозуміти, що за фігня. Бо остання версія Lomboku має якусь багу, я б сказав, навіть не остання, останніх дві версії. Зараз скажу. От. 14 і 16. З якогось фіга. Я не знаю, ну, типу, я не розбирався насправді. Але вона не працює в сварці з MapStruct-ом. Тобто, що собою уявляє MapStruct? Це annotation-based генератор, який за вас буде генерувати Java-код, який ви хочете, наприклад, змапити. Тобто у вас є якісь дві ентиті, не знаю, яка з'єде ТОшка і ваша ентитя. І ви хочете без зайвих зусиль трансформувати її, ну, оскільки там ТОшка не має вмістити ніяких, не знаю, це має бути простий подж-об'єкт, у вас є ваша ентитя для персистенту, і ви хочете там за не меншу кількість зусиль їх змапити. Тобто ви можете, звичайно, використовувати спринговий там bin utils, який через reflection буде за вас це робити. Але, ну, ви самі розумієте, reflection, всі такі штуки, як воно всередині поводиться, допилювати якісь кастомні штуки, це напряжно. От. Тому, я думаю, саме тому виник цей проект. Він, не знаю, він досить успішно, принаймні, у нас використовується, тому що ми інтегруємо з багатьма зовнішніми системами. У нас є якісь об'єкти, і ми хочемо їх інтегрувати в нашу систему. Відповідно, у нас є, як часто бувають, доволі різні сутності, там, не знаю, з якоїсь зовнішньої системи, з якою ми хочемо інтегрувати в нашу систему. Відповідно, вони, ну, досить часто бувають абсолютно різними, з різними поведінками, з різними, я б сказав, типами. І якщо б ми це писали вручну, ну, ви собі уявляєте. Тобто у нас є 10, навіть сотні об'єктів з різних систем, і їх інтегрувати в нашу, теж з сотнями різних, це, тобто, ми б тратили, я не знаю, певно, тижнями часу, щоб інтегрувати різні системи. Причому, що вони можуть мінятися, як ви розумієте. Тому була придумана, не знаю, така ліпка. Що вона робить? Використовуючи анотації, тобто найпростіший тип, ми створюємо якийсь інтерфейс, там кажемо, ми хочемо замапити з сорсового об'єкта, не знаю, там, якийсь car. В нього буде поле make. Хоча ми тут маємо, ну, дефайнити саме ту назву філда, яке є в об'єкті car, і хочемо його трансформувати на, не знаю, в нашу DTO-шку, там, car DTO, який буде під полем manufacturer. От. Ми можемо це дефайнити, тобто, через, ну, якщо, тобто, в нас є в різних сутностях різні назви полів, а ми їх хочемо звести в одну, ми можемо використовувати такі анотажки, там, mapping. Ну, оскільки в нас ми вже остання версія Java, ми можемо просто там без агрегування там mappings всередині просто навішувати кілька анотацій. І це доволі зручно, тому що витрачається досить мало часу. Тобто, ну, ви самі бачите, у нас є DTO-шки дві, і вони змапляться. І що цікаво, що всередині цього MapStruct-у вони самі генерують поля з налами, тобто якщо у вас немає об'єкту, а всередині карти, то є якийсь, наприклад, об'єкт, він створиться за вас і засетується туди якесь значення. Ну, відповідно, що яке ви задефайнили, або яке є в
об'єкт ІК. І, не знаю, це доволі зручно і ефективно. Плюс, великий плюс в тому, що ми будемо бачити наші результати в сорсах. Тобто це не є якийсь там, не знаю, рантайм імплементація, яка щось зробить, не зрозуміло, що фактично. Ми можемо лише там через тест кейс провірити. А ми можемо бачити, наприклад, насправді, що відбувається. От зараз я в нас був тест кейс. Простий там. Був простий об'єкт, не знаю, з ID-шкою, там, не знаю, bucket balance. Так само тут є bucket balance, але тут є інакша ID-шка, якщо ви бачите. Тобто з якоїсь екстерної системи. Що робить DTO-шка? Маппер. Він автоматично генерує об'єкт, mapper input, з нашого інтерфейсу, який ми задефайнили як mapper. І він створює. Тобто, якщо у нас немає об'єкту, ну, само собою ми пер не мали. Якщо є, він створиться наш об'єкт і буде сетитися якесь значення. Яке значення, ми відповідно бачимо, можемо бачити тут. Що цікаво, тобто ми створили маппер. Якщо ми заберемо це значення і просто згенеримо. Ой, ще не згенерувалося. Ми побачимо, що цей маппер сам за нас шукає всі співпадіння і їх сетує. З одного боку, це досить зручно, з іншого ми маємо keep in mind, що воно щось зробить за нас. У нас були прецеденти на нашому проєкті, що ми, тобто, ну, я би не сказав, що це явна поведінка, але було неочікувано, коли ти, наприклад, береш маппінг, тобто з моєї сторони, наших девелоперів, коли ми робили маппінг, ми там кидали кілька полів, ми очікували, що маппер буде за нас лише маппити ось ці поля, які ми задефайнили. А він мапив ще й всі решти, які він знаходив по нейму. Це було досить неочікувано, і у нас були, тобто, проблеми, тому що вони сетили значення, а потім, ну, такі хлопці на стороні фронтенд, але нам значення приходить, типу, що за фігня? Ну, от, тому треба про це пам'ятати. Типу, як з плюсів annotation, легко конфігурувати, зараз покажу. Ми бачимо згенеровані сорси. Ми можемо перевірити, чи правильно, наприклад, ми засетили якісь значення. Це доволі ефективно. Ми маємо TypeSafe на етапі компіляції. Що він нам дозволяє? Якщо ми зробили якусь помилку, або, не знаю, після апдейту нашої системи, або якоїсь зовнішньої системи, у нас помінялися об'єкти, типи, нам кинеться exception, що наш маппер не може згенерувати, не може звести цих два типи. Тому це є досить, я б сказав, полегшує життя девелопера. Після, якщо він, ну, додав кілька тестів, навіть якщо він не додав тести, під час генерації все одно вивалиться помилка. А з мінусів, ну, не знаю. Тобто це доволі просто. Єдиний мінус, що це він автогенерований, я б сказав, і нам треба бути досить обачними, коли ми це використовуємо. Тому що цей маппер, ця ліпка може за нас зробити штуки, від яких ми не очікуємо. Тому, ну, як все автогенеровано, як Spring, тобто треба використовувати, але користуватися з розумом. Давайте, може, на практиці. Може, ще якісь є питання так сходу. Алло?
Я бачив в згенерованому класі, там використовується конструктор без жодних параметрів. Тобто, це так, я дойду. Це можна. Тобто, ну, він використовується, тому що у нас інтерфейс. Тобто, ми можемо зробити це як абстракт класу і додати туди те, що потрібно. Ми, ну, типу, я покажу далі приклади. А, добре. Тобто, ну, це можливо, це, забіжу наперед, він дуже добре лягає зі спрінгом. Є свої нюанси, але, ну, вони, немає ніяких труднощів, тобто не треба ніяких продумати костилів фактично. Просто акуратно його використовувати. От. Але, в принципі, тобто, якщо нам потрібен якийсь додатковий бін спрінговий, ми спокійно його можемо тут використати під час генерації, під час мапингу. От, ідемо далі, так? Окей, немає ніяких питань. Так, забігаючи наперед, якщо у нас є такі, це вже в пізніших версіях, здається, 1.3.1, він досить, зараз версія 1.4.1. Він досить непогано. Тобто, бачите, досить непогано супортиться. Версії і фіксують баги. От, він живий проект, я би сказав так. Є якийсь аутдейт. От, для прикладу. У нас, як ми бачили, у нас було якесь external поле, так, bucket balance. У нас є balance, вони співпадають, правильно? Правильно. Але ми не хочемо, тобто, ми хочемо, щоб мапилися лише ті поля, які ми задефайнили. З коробки воно робиться за нас. Не завжди це нам потрібно, і не завжди ми цього хочемо. Тобто, деколи, не знаю, є use case, коли цього не потрібно. З допомогою bin-маппінгу, заігнорити, ми можемо спокійно отримати наш об'єкт без автоматичного маппінгу полів. Бачите? Тобто, у нас просто створюється new balance, і все. З нюансів, нам потрібні getter-setter. Тобто він працює як з коджі-об'єктом, він рахує як коджі-об'єкти. Тобто як Spring з конструктора, якщо чесно, я не вникав, чи так можливо. В всіх документашках вказано, що нам потрібен getter-setter, як для стандартних спрінгових, не знаю, коджі-об'єктів. От. Тому з допомогою цієї чарівної аннотажки ми можемо спокійно контролювати, що ми мапимо, які об'єкти нам приходять. Для прикладу, у нас arrangement ID якийсь, не знаю, який ми з source arrangement, тобто ми маємо keep in mind, що наші об'єкти, він перевіряє, чи в нашому source-об'єкті є таке поле. Для прикладу, є ID-шка. Ми зараз, не знаю, зробимо якийсь, поміняємо. Код тесту. Тобто ми, не знаю, змазали, промазали якусь букву, неправильно затайпали. Тести, зараз додам пише тест. Немає. Просто з компайлем. Зараз повинна вилетіти помилка, і ми бачимо. Тобто, ну, він досить розумний, він навіть пробує замапити щось. Ми бачимо, що такого і проперті немає, такого фільда. Можливо, ми маємо на увазі це. Окей, сорян. І пішли далі. І ми в результаті ми отримуємо об'єкт, згенерований,
з сетенням наших об'єктів. Тобто, бачите, навіть оскільки у нас є два різних типи. Тут є ID, а тут string. Він за нас спробує провести до типу. Якраз цей момент, коли нам треба дивитися, що він робить. Чому? Тому що, для прикладу, інколи ми не хочемо, щоб він парсив саме в такий спосіб. Не знаю, тобто наша ID-шка, можливо, там, з якогось зовнішнього системи приходить не просто, не знаю, стрінгом, а нам потрібно витягнути цей ID-шку, тому що там є префікс або суфікс. От тому нам, як я кажу, треба бути обережним, можливо, писати тести, не просто тести, що там, а-ля ми додаємо стрінг і конвертиться в число якесь. Так, можливо, ще якісь питання? Ну, в принципі, якщо з цими тестами, то питання стосовно сценарію, ви їх екскрюдуєте з код кавереджа чи теж аналізуєте? Ви не зрозумів трошки. Ну, дивлюся, що є погідний сценарій, тобто, скоріше за все, що може є якісь на проєкті вимоги до код кавереджа, відповідно, чи ці класи, які автозгенеровані, вони попадають під аналіз сценарію, відповідно, статистику, чи екскрюдити? Ні, ну це сценар, тобто тим ви можете самі там засетити, що ми хочемо, щоб анотації там, не знаю, по пекіжі цьому трекали. Зазвичай. Ми цього не робимо. Нам своїх код каверіджів і сценарій ще вистачає. Тобто, як сам код каверідж, він трекається, ну, для прикладу, у нас буде якийсь об'єкт, ми створимо, я не знаю, default, void, щось там, wait, object. І в сумарі це буде трекатися, тому що це якийсь є наш об'єкт, він буде, типу, як код кавердж трекатися. Всередині, в принципі, так, тому що це буде автогенерований об'єкт, і він повинен туди заходити. У мене є одне запитаннячко. От ти там мапав один об'єкт на інший. Ти казав, що там, наприклад, ID-шка, вона, типа, автоперетвориться. Да? Угу. Питання таке, а якщо от наш складніший чуть-чуть об'єкт, припустимо, у нас в нашому об'єкті є інший об'єкт, який теж треба так замахувати. Працюємо далі. Ага. Тобто, ну, насправді це досить потужна штука, і з неї, ну, тобто, якщо прості об'єкти, побачимо, що в нас відвалиться, тому що він не зміг спарсити. І досить потужна штука, і вона багато речей робить за нас, якби, я не знаю, сказав би, на інтуїтивному рівні. Тобто вона намагається за нас зробити, передбачити наші рухи. Тобто ми хочемо додати якийсь, я не знаю, баланс, то в нас буде якийсь об'єкт, так, private, що ми додамо? Давайте валюту чи щось таке. Валюту? Хай буде currency. Нормально. Мені підходить. Ох, чекай. Currency ми дозвіли. Треба нашу кастому. Create class, якась entity. В класі ми додамо lombok, щоб за нас все зробив. Ми ставимо, скажемо, там, string код,
правильно. І ми там, скажімо, не знаю, ще додатково якесь пропрацю currency. Давайте поговорити та із крипто. Country код якийсь. Або country код. Нехай буде. Я хотів. Ну ладно, хай буде.
Ну, можемо додати, які з нас. Оскільки ми в інтерфейсі, не дуже добре, але нехай. У нас є. У нас буде об'єкт наш, який ми зараз поточному опрацьовуємо, і наш об'єкт, який буде target. Що з тобою сьогодні? Не target, а target mapping target називається. А ну, щоб я вас мати так, правильно. І ми можемо додати, не знаю, додаткові маніпуляції. Так. Зараз поки рестартнеться, що він взагалі підвисло. Можливо, є якісь ще запитання. Що стосовно додаткових полів в класі, ми можемо в конструкторі. В конструкторі його додати неможливо, оскільки воно вимагає подж об'єкт, але ми можемо додатково їх засетити, якби опосля з сеттерами. Тому ось пішло. Це давай досетимо за діжку 2.2.2. Тести ми зараз побачимо, що воно за нас зробить. Тобто, будеш як? Ну, спочатку ми сетимо значення з нашим маппінгом, потім. Нам, не знаю, нам потрібна якась додаткова логіка, можливо. І ми можемо її легко додати в автомати. Як бачите, тест пройшов перший. Ми засетили значення, схитрували, можна сказати так. Тут вже в generated класах нічого не буде, але буде додатковий виклик методу з нашого інтерфейсу, який буде це робити за нас. Тому, скажімо так, будьте обережні. Додатково, що цікаво, для прикладу, у нас буде якийсь додатковий тип. Знаємо його, давайте не так зробимо, давайте зробимо копіпасту і додамо тут ще один тип. External currency. Для прикладу, у нас буде currency ще з зовні якийсь проходити. Нехай буде, нічого не треба. Що це нам дасть? Яку можливість це нам дає? Ми зможемо, для прикладу, якщо в нас в балансі у нас є додаткове поле код. Так, не знаю, помінялася у нас логіка. Нам потрібно ще currency код тут. Що ми можемо зробити? Ми додаємо додаткове поле target. Ми вказуємо наш currency код. Цього не чекаємо. З сорсом. Як працюємо з сорсом? Ми дістаємо цей код звідси. Тобто MapStrack робить за нас багато справ. В багатьох ситуаціях насправді це виручає. Тобто, там, мабуть, параметр не треба external currency як source брати.
І всередині атрибут. Ага, чекай, чекай, я смазав. Копіпаст. Ні, паде щось не там. Я неправильно. External. Currency balance. Release. Так. Код. Оце цікаво. Source target. Чому не працюєш? Окей. А, не підсвітило. От нас знаковий тип map is currency. Ось. Не пішло. Так. Де я залишу помилку? Я не бачу і мені не посвідчує. Це цікаво. Не тут. Що з ним стало? Я тебе не дістав. Та щось. Нічого не розумію. Що з нами стало погано, насправді я не зрозумів, що сталося. Може пробратися інверсний інферітенс, може воно щось мішає. Так, воно пересувало перед тим, я щось не розумів, що я зробив. Може конфлікт якийсь назвав currency, десь, я не знаю, пригенерування, може якісь однакові імена, може таке бути. Так. Щоб після того, як додавились. Currency код. Я ж сумніваюся. Якась бідоса, я щось не розумію, у мене щось ідеяшка затупила. Нічого не розумію, що вона робить і чого. Плані, у нас часу фактично немає. Але цю штуку немає плагіна, типу як на ломбок, який може там генерувати? Я,
генерувати код. Ну, типу, в Ломбока є ось цей плагін, там можна зробити DLombok і подивитися, що воно там наробило. Якщо чесно, я не знаю. І так, я не бачу сенсу в цьому Ломбоку. Оскільки ми отримуємо генерований код. Ну так, Ломбок теж генерований код отримує, але там просто можна зробити DLombok і подивитися, що воно зробило. Ну, дивися, Ломбок, він не генерує новий код. Він твій екстен дає. Розумієш? Ну, так, да, ну, окей, okay, ну, да, тут якщо інші класи, тоді це буде важко. Так, а це генерує зробити просто окремі класи, і я, ну, насправді, я щось не розумію. В мене деколи підтуплює ідеєшки, в неї якась бідоса стає. В мене раниться багато середині проєкту. Воно реально деколи підтуплює. Що сталося, я не розумію, насправді, але ось ця штука працює. Тобто я це використовував особисто, тобто ми можемо легенько з різних об'єктів, я навіть мав ситуацію, що мені потрібно було 3 об'єкти, які я мав, не знаю, от в поточний момент виконання коду. Я з 3 об'єктів за допомогою просто Еліосу, це отримується як Еліос, можна було отримати якийсь результат. А то, що Expression ти казав? Ні, Expression далі. Expression, ось, default expression. Що нам це, яку можливість це нам дає? Ми можемо random використати, ми можемо використати, не знаю, local date time, якщо нам потрібен поточний час. Це все ми можемо використовувати. Єдиний нюанс в цій ситуації, ми не можемо зробити ось так. Якщо ми заберемо source, він не буде працювати. Тобто, я не розумію приколу, насправді, чому, але, ну, якщо ми забираємо source, тобто ми очікуємо, ну, знаю, я як девелопер, я хочу ID-шку і хочу, щоб вона була автогенерована. Ми генеруємо якийсь рандом, або час, неважливо, якийсь утіл. Що важливо, що це повинно бути бажано якийсь утільний клас, статичний. Або ми можемо через, якщо в нас буде об'єкт абстрактний клас, у нас буде якесь там, не знаю, поле, ми можемо його також використати. Для цього зараз я покажу в нашому реальному проєкті, попробую знайти. Я це використовую. Без сорса воно працювати не буде. При тому, що в ID підставиться це значення, але без сорса не буде працювати. Нюанс. Можливо, я насправді не пробував the constant, що засетити, але такий нюанс. Тобто я потратив трохи часу, не розуміючи, чому оцей маппінг, який я додаю авто, не працює. Він просто не викликався, тому що не було сорса, він не міг нікуди підставитися. Так, давайте я зроблю. Так от, ми це закомітуємо, invalid. Я потім це підправлю і запушую.
Воно може і make sense, тому що якщо для ти хочеш, щоб це була якась виняткова ситуація, то краще вже кидати свій exception, чи бути, що бібліотека кине. І так. Тому, насправді, тобто я не стикався, 100% сказати не можу, але думаю, що тут спокійно ми можемо, не знаю, якщо це є Friday. Ми можемо зробити все, що хочемо. Якщо ні, ми так само можемо замапити будь-який нам потрібен об'єкт. Відповідно, тут має бути рантайм, бо я все не впевнений, чим буде хендлити якийсь. Хочеш, покажу один трюк. Видали все, лишилось так, як було. External day дорівнює external day. Типу без іфа навколо і так далі. Що вже 11 Java підтримує? Ні, це не 11 Java, це ідейка. І зараз, якщо ти поставиш крапку ось наверх мишку. І постав крапку і напиши if. Enter. Цього не бачу. Це ідейка так розумна. Day of, не знаю, external day to stream. От. Або якщо у нас, не знаю, стрінги приходять. Ми можемо працювати як нам завгодно. Не знаю, це доволі зручно, насправді. Стосовно, казав, покажу, немає часу, в принципі. Стосовно, що я казав наперед, що, бо надійсно скажу про додаткові поля, ми можемо тут їх засетити. Але це буде вже abstract клас, відповідно, зі всіма. Тобто у нас це вже буде мінятися. Абстракт. Воно працює. Звідси притягнув. Ми можемо додати якийсь, не знаю, utility object, нехай буде якийсь тест. Воно нам не дозволить його додати. Ну, в принципі, тобто нам треба буде додати якийсь сеттер для цього. Або створення, тобто якщо у нас є Spring, ми можемо через конструктор його додати, але сеттери нам залишаються. В моїй ситуації було, що я додав просто додаткові сеттери. Там за автовайер. За оверрайдер. Окей, не хочу. Через них я сетав об'єкт. І потім, коли мені потрібно було додатково expression додати, default expression, я його використовував. У мене був до нього доступ. Я міг додати якесь будь-яке значення, тобто не знаю. Test case. І я мав оцей об'єкт, цей instance, якщо він був, не знаю, він є спринговий. Ми можемо використовувати його тут сміло. Ось. Такі use case. Тобто там ще багато цікавого насправді. Ми можемо створювати свої кастомні, як я показував, мапери і їх використовувати. Ми можемо піти далі, і ми можемо створити свій цілу анотажку, якщо вона дуже часто використовується.
і використовувати цю анотажку просто як qualified by name. Що потрібно пам'ятати, коли в мапері ми додаємо use і додаємо, для прикладу, якийсь util clause. Давайте ми просто constant додамо, неважливо. В тому util класі ми будемо мати якісь мапінги умовно якостей. Наприклад, ми додамо big decimal, нехай так, чи string, чи integer, неважливо. Нюанс є в тому, що цей тип буде використовуватися для всіх об'єктів всередині. Розумієте? Тобто, якщо у нас буде external balance, DTO буде мати кілька типів big decimal, одинаковий цей мапінг буде застосований для них усіх. Тому треба пам'ятати. Тому якщо ми хочемо їх не знаю, у нас є якась специфічна поведінка, ми раундуємо один тип до одного раунду, а інший тип до іншого раунду, нам це треба вказувати явно. Ми повинні вказувати balance 1, balance 2. Нехай буде навіть, ага, на це один тип. Balance 1, balance 2. І тут у нас буде balance 1, balance 2.